Вітаю, друзі. Ну що, давайте говорити про важливі речі, про те, чому хтось розпускає плітки про Залужного, чому вже 74% українців вирішили, що саме Зеленський несе відповідальність за корупцію в країні, про те, як вирішувати конфлікт з Польщею, про те, що Москва почала сваритися зі Сполученими Штатами, про те, що про все це та інше будемо говорити сьогодні в цьому ефірі. І говорити про все це ми будемо з колишнім міністром інфраструктури України, екс-військовослужбовцем ЗСУ Володимиром Омеляном. Володимир, вітаю тебе. Вітаю, Бориславе, дякую за запрошення. Володимир, дивись, взагалі ця тема не повинна була бути сьогодні в ефірі, але прямо перед початком ефіру розкидали інформацію, анонімні телеграм-канали і все інше, що Зеленський з Залужним готують спільний проєкт. Я поцікавився, мені кажуть, що немає нічого такого. Може, ти про це щось знаєш? Ну, дивись, ситуація дуже проста. Я думаю, що оці фокус-групи Володимира Олександровича, які денно і ночно працюють над банкою, чи верніше під керівництвом банкою, дають йому чітку інформацію, яку розуміє, що не менше його команда, що шанси переобратися в нього нульові. І ці всі рожеві ілюзії втримання при владі будь-якими методами, чи подовження війни, чи оголошення якихось швидких безальтернативних виборів, коли тільки він там і Баба-Яга якась, тобто це все не пролазить. І безумовно, що Банкова в паніці зараз намагається сконструювати будь-який союз. Я розумію, що на Валерія Федоровича тисне. Я розумію, що він ідеальна кандидатура для них, щоб заткнути всіх інших за пояс. Але наскільки мені відомо, наскільки я знаю генерала ще по службі Збройних сил України, це людина, яка не буде займатися політичними конкурентними питаннями під час війни. Тому оці всі конструкції, які вибудовує Банкова, ну це фантазії на рівні там Подоляків, Лещенків і всього іншого. Такі нічого спільного з реальністю немає. Ти знаєш, я зателефонував деяким людям спочатку в МЗС, а потім ми в оточенні Залужного, я його спілкуюся з тою ж самою Оксаною Тороп, з іншими. Мені кажуть, Залужний дійсно приїжджав, але головне питання, чому так негайно викликали через історію з відставкою прем'єр-міністра Кіра Стармера. Бо треба зараз вирішувати ці питання. Британія є одним з наших надважливих партнерів. І саме це, мені підтвердили, до речі, в МЗС, обговорював Залужний із Зеленським, із Сибігою. І тоді в мене запитання, то що у нас? Влада використовує такі речі для дрібних, отаких чернушних вкидів? Який сенс від цього? Ну і головне, ми ж всі пам'ятаємо заяву Залужного ще в 22-му році, про яке президентство і вибори можна говорити до того, як закінчилась війна. Спочатку ворога треба перемогти, а потім думати про президентство. Тобі не здається, що хтось на Банковій дуже схибнувся на питанні перевиборів? Ну, безперечно, тому що вони цим живуть, а не війною. Бо як вони б займалися війною, то в нас би було б трошки інша ситуація на фронті, і, можливо, взагалі би фронт пролягав би по території Росії, а не по наших землях. Але маємо те, як маємо. І в цій ситуації треба розуміти чітко, що Володимир Олександрович буде шукати шляхи самозбереження себе. В першу чергу як людини, а потім в другу чергу, якщо пощастить, як політика в якомусь обрізаному вигляді в Верховній Раді. Хоча, чесно кажучи, я собі слабко уявляю його парламентарем, навіть якщо йому вдасться оцей фінт вухами прокрутити. Можна говорити про вибори, давайте на День Конституції його оголосимо, чи на День Незалежності його оголосимо. Швидко, протягом 2 діб, Залужний зі мною понеслося, поїхало, ми всіх перемогли. Але, по-перше, ці вже спроби були неодноразово. Ми пам'ятаємо з тобою дуже добре, я думаю, що генерала теж прекрасна пам'ять, що робили з ним і як себе з ним поводили. І що насправді трималося за спиною, коли обіймалися руками, розповідалося, що ми одна команда України, чи як там було це гасло нещодавно, пам'ятаєш? Коли збирали всіх до фотографії на Банковій і називалася «Команда України». Ну, один з цих командирів десь там на кухні дружині дає інтерв'ю, а ключова людина, заради якої цей формат пропонувався, я думаю, абсолютно себе в цій парі не бачить. Ну, Єрмака, по-перше, ніким не замінити достойним на такій позиції, а по-друге, я думаю, що Валерій Федорович трошки на іншого калібру, аніж, знаєш, зброд ніжчих і слуг. Погоджуюсь з тобою, єдине, що хочу сказати. Прямо перед ефіром мені зателефонували декілька політологів і один політтехнолог, і останній сказав, це називається задушити в обіймах.
Це стара політтехнологія, яку використовували завжди. Спроба притулитися тому, в кого дуже дрібний рейтинг і великий негатив, і намагатися замазати цим негативом іншого. І, до речі, зрозуміло, чому так відбувається. Бо у нас є вже нові соцопитування, кого українці вважають винним у корупції в Україні. Але перед тим, як я зараз скажу про це, друзі, будь ласка, додайте трохи вашої активності, я вам дуже вдячний. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи вірите ви, що Залужний може піти з Зеленським. Напишіть «вірю» або «неможливо». Вірю або неможливо. Напишіть, це важливо, я вам буду дуже дякувати. А ще напишіть, з якого міста, селища або країни ви зараз дивитесь цей ефір. Де ви зараз знаходитесь, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. Пишіть, це важливо. З нами зараз Варшава, Дубна, Тернопіль, з нами зараз Латвія, з нами Запоріжжя, Одеса, Німеччина, Італія, Запоріжжя знову. Тому пишіть, це важливо. Я вам вдячний за те, що ви активні і не пасивні. 74%. Борислав, я ж дозволиш для якраз подумати таку цікаву історію. От дивися, уявимо ситуацію. Залужний погодився. Каже, Володимир Олександрович, заради країни, припустимо, абсолютну фантазію з якоїсь паралельної реальності. Заради країни ми формуємо з вами блискучий тандем і йдемо на вибори. От мені цікаво, чи от з тих інших кандидатів, які зараз дуже так активно на слуху, кажуть, з подачі Банкової, той же ж нинішній керівник Офісу Президента Буданов, чи той же ж Федоров, міністр оборони, який там то збирає партію, чи не збирає, Арахамія, вони би пішли в цьому випадку паралельними політичними проектами? Чи вони створені тільки для того, щоб відтягувати голоси Залужному, якщо Залужний вирішить йти в президент? От, знаєш, це був би такий дуже показовий момент, але я сподіваюся, що ні Валерій Федорович на ці експерименти не буде, ні країна не буде більше експериментувати. Ось таки нарешті буде голосувати не ги-ги-га-га, а головою. Я людина не азартна, але сьогодні сказав, що я готовий поставити гроші на те, що Залужний не піде в єдиному проєкті з Зеленським. І поки що ніхто не хоче відповісти, бо я готовий публічно, нотаріально заключити це парі для того, щоб... А чому ні? Я просто знаю, що буде. Гаразд, але говоримо про інше. Говоримо про те, що 74% українців вважають, що Зеленський несе повну, так вважають 40%, або значну, так вважають 34%, відповідальність за всю корупцію на вищому рівні в державі. Про це свідчать результати опитування соціально-політичної настрою українців у червні 26-го року. Проведено це New Image Marketing Group спільно з Діловою столицею. Про що говорять ці дані? Скажи мені, будь ласка. Це говорить, що українці вже не чекають відповідь на запитання, хто такий Вова, для якого будують дім в династії поряд з Андрієм, тому що вони вже отримали цю відповідь? Чи це про перспективи Зеленського дійсно ще менше, які стали після от такої інформації? Я думаю, що це нарешті настав той момент, коли вже неважливо, робив це особисто Зеленський чи просто давав вказівку це робити. Це все вже будуть вішати йому на груди, на плечі, на голову вдягати. От в кожного президента, якщо він діє неправильно, такі моменти наступають в житті. Спершу він тефлоновий, від нього все відскакує. І потім він каже, це я дійсно моя людина, але я не знав, що вона робить. І люди там ще якось там спроквола в це вірять. А потім наступає момент, коли вже абсолютно неважливо. Знав ти, не знав ти, за спиною робили це, перед тобою це робили. Це робив ти. От я вважаю, що Зеленський зараз знаходиться в саме такій стадії, і це, власне, його змушує так нервувати через якісь пошуки альянсів з Залужним, з будь-ким іншим, аби тільки втриматися на посаді. Бо він розуміє, що після посади настане абсолютно інше життя, і це буде не Дольче Віта. За все доведеться відповідати. Тим більше в цьому ж десь логічному опитуванні чи в якомусь іншому паралельному була ж історія, що українці другий раз на посаді президента просто не бачать. В абсолютній переважаючій більшості. Так. Я тобі більше скажу, що переважна більшість українців, згідно з соцопитувань, вважає, що президента треба змінювати, саме цього, 73%. І майже 83% вважає, що треба негайно змінювати парламент, але після президентських виборів, не раніше. Бо всі розуміють, який можна провернути фінт і технологічно як це використати. А Україні потрібні не фінти,
і спроба декого законсервувати собі у владі. Взагалі, це дуже дивна ситуація. Люди приходять випадкові і вважають, що вони повинні назавжди залишатися владою. Я взагалі здивований з цього. І люди не готові того, що вони підуть з влади і будуть відповідати за все, що скоїли. Від порушень Кримінального кодексу до порушень Конституції. А порушень вистачає. І тут мова не про одного Зеленського, тут про багатьох. Тому дуже цікаво, як вони всі поводяться. Але при цьому, дивись, у нас є і життя країни поза виборами, які взагалі, я, до речі, чесно кажу, я не вірю в ці вибори, тому що я не розумію, як може оголосити вибори, якщо Путін не припиняє війну, якщо тривають обстріли і гинуть українці, як буде голосувати армія? Це треш, це люди схиблені на цих виборах, але вони схиблені ще й на своїй некомпетентності, тому що ми спостерігаємо, як конфлікт з Польщею набирає обертів. В Польщі політики вирішили використати антиукраїнську тему, до речі, яку раніше використовував той же самий Орбан в Угорщині, але йому не допомогло, для того, щоб отримати максимальний контроль за радикально правим електоратом і піджати під себе правицю. Мова про президента Польщі, його конфлікт з прем'єр-міністром Дудою. Він набирає обертів, і Юлія Свириденко підтвердила, що саме вона очолить делегацію України на конференції з відбудови у Гданську. Важлива конференція. Ну, ти ж знаєш про ці конференції не гірше за мене. Але Зеленський відмовився їхати через суперечку з президентом Польщі. Схоже, що виправляти ситуацію на Банковій або не хочуть, або не розуміють як. І більше того, поляки, окрім, наприклад, того ж Дуди, того ж самого Сікорського, того ж самого міністра оборони, ну, переважна більшість грається в цю антиукраїнську тему. Дорослі там є, порядні є, це приємно. Але, на жаль, ми бачимо, що самостійно ми використати це не можемо. Чому Зеленський, наприклад, не звертається до посередників? Бо Польща вже сказала, нам посередники не потрібні, а Україна мовчить. Той же самий Папа Римський. Я поговорив, ні, не зверталася. Впевнений, що сам впорається, чи йому це не потрібно? Ти можеш пояснити? І чи розумієш ти, ну, чим нам загрожує поглиблення цього конфлікту в перспективі? Економічне, партнерське, європросування, як завгодно. Дивися, спершу про сам конфлікт щодо самих поляків. Так, нам це дуже образливо і неприємно, бо ми для себе через цю страшну війну, через нашу насправді ментальність, от пробачили полякам дуже багато речей, які насправді треба було пам'ятати, не обов'язково там тикати в обличчя кожного божого разу при зустрічі, але пам'ятати. Ми їх забули, пробачили, і для нас тепер шок, що нас атакують, а ми якось навіть і сказати не маємо що, хоча нам є що сказати. По-друге, ми не є унікальні в цій ситуації. От тим, хто уважно слідкує за розвитком Польщі, зовсім нещодавно була хвиля по Німеччині, коли польська епіс там вистрибував штанів, там розказував, як німці мають платити ще репарації, і компенсації, багато всього іншого. Обзивав німців, які проінвестували в економіку Польщі купи грошей, там останніми словами, хоча, ну, скажімо, там окремі західні території Польщі, ну, можна дискутувати, чиї вони там насправді польські чи німецькі, але тим не менше, ну, зараз така антиукраїнська хвиля в певної його частини політикуму і істеблішменту є присутня. Вона є частково історичною, бо були складні відносини, і поляки були різні. Мені щастило в житті, в мене якось були завжди інтелігентні, порядні польські друзі, які собі ніколи не дозволяли говорити такі речі, і я завжди з повагою ставився до них. І якщо в мене десь там був на столику бюст Бандери, то поруч стояв Пілсудський. Хоча до Пілсудського я ставлюся теж неоднозначно. Але тим не менше, тут не є унікальна ситуація щодо самої Польщі, і було мудріше реагувати трошки по-іншому, мені здається. І стосовно цього флешмоба здачі орденів. З одного боку, це правильний рефлекс, що нас образили, ось наша відповідь. З іншого боку, якщо ми хочемо все-таки зайти в Європейський Союз і бути трохи на іншій позиції, щоб там диктувати свої умови, то, мабуть, що була не зовсім мудра ця відповідь, хоча вона була красива і емоційна. Зараз ми посилаємо Юлію Свириденко. Ну, я би дуже хотів, щоб, як ти згадував Папу Римського, щоб Юля там на цьому форумі чітко завтра зазначила і нагадала слова великого поляка Папи Римського «Пробачаю і прошу пробачення». Оце його формула, з якої вже потім виросло оця історія Кучми і Кваснєвського.
загальна міжнаціональна формула пробачення і поєднання. Чи вдасться в неї сили на це емоційно достатньо передати цей меседж? Чи вдасться їй пояснити, що без України немає Польщі? Не знаю. Президенту було би це робити простіше. Тим більше форум – це ж не українсько-польський форум відбудови України. Це міжнародний форум, який відбувається в Польщі. Тобто це міжнародний майданчик, де буде достатньо велика кількість делегацій. Причому, що цікаво, дуже високого рівня Сполучених Штатів. І максимально різносторонні делегації будуть зі США. Тому для мене є дивно спостерігати, коли Володимир Олександрович в критичні моменти нашої державності, замість того, щоб намагатися знайти спільну мову з нашими партнерами, які нам потрібні, бо без партнерів ми не вистоїмо в цій війні. Він навпаки поглиблює ситуацію, навпаки її робить ще більш кризовою, ще більш конфліктною. Так, для широкого загалу це, мабуть, типу, виглядає круто. Там тебе послали, ти послав, тебе вдарили, ти вдарив. Але якщо думати головою, то такі удари інколи треба пропускати. Чи робити вигляд, що їх не було. І сконцентруватися на якихось інших глобальних речах. Чи можна відмовитися від Бандери і УПА? Ні, не можна. Але чи можна знизити трошки градус і перевести розмову в іншу площину? Так, цілком можливо. І виставити цього ж Навроцького чистим дурним, яким він насправді і є. Але цим ніхто не займається. Це таке просто ти дурак, я дурак. Ну таке. Пам'ятаєш, як колись Мілованов там коментував слова Коломойського про себе. Ну от приблизно те саме. Це було так, це було. Ти знаєш, ти от сказав, люди навіть пишуть, правильно, головна фраза, тут сказав, ключове слово мудріше, пане Володимир. Все правильно, треба бути мудріше. І це дуже складно. До речі, ти знаєш, я вважаю, що слова президента Польщі, коли він був ще президентом Інституту національної пам'яті Польщі, відповідають більше, скажімо так, не знаю, потребам України і сьогоденню, бо і про це треба нагадувати, і про це не треба забувати. Бо ці слова от звучать як: визнаю, що своїх героїв українці мають право обирати. Якщо для них героєм є Степан Бандера чи Роман Шухевич, то поляки не будуть обирати, чи на чию честь називати українські вулиці. Це те, до чого я, як президент Інституту національної пам'яті, не маю жодних претензій. І от з цього треба було починати президенту. Але, на жаль, наш президент проходив навчання не в політичних колах, не в активістському русі, а в клубі кмітливих і клубі веселих і кмітливих у Маслякова і на каналі 1+1 у Коломойського. І там тому цьому не навчають, це зрозуміло. І от тут є проблема, тому що, давай відверто, з поляками нам треба говорити і закрити це питання. Але в Польщі є сили, які будуть це роздмухувати. І нам потрібен такий авторитет, який би закрив це питання. Папа Римський може це зробити. Більше того, він не буде ігнорувати, якщо до нього українці звернуться як для авторитету. Ти ж розумієш, не гірше за мене. В клерикальному суспільстві, особливо яким є Польща, звернення Папи Римського і скаже, що українці і поляки брати, а він може це сказати. І ми це розуміємо всі. І папський нунций чекає, поки до нього звернуться. Ми отримаємо потрібний Україні результат. Але мені здається, що це те, що потрібно Україні, деяким особам у владі країни не потрібно. Інакше б це було зроблено. Друже, дивися, чи нам потрібно помиритися з Польщею, щоб ми завжди з ними були братами і друзями на віки вічні? Ну, я не знаю, чи стоїть така мета. Тобто ми різні народи, ми різні нації. Важливо зараз замиритися, поки йде війна, але і закрити чи це потрібно питання. нам замиритися з поляками заради того, щоб вступити в Європейський Союз? Так, потрібно. Щоб зберегти безпечний тил, де нас відбувається постачання Збройних сил України? Так, потрібно. Як місце, де можуть наші підприємства виробляти зброю для наших Збройних сил? Так, потрібно. І от про це має думати відповідальний політик. Точок впливу чи важелів на Польщу є більш ніж достатньо. Папа Римський має беззаперечний авторитет, до нього треба апелювати. Але Брюссель, як довела історія з Угорщиною, теж має дуже багато інструментів впливу. Треба достукатися до Брюсселю. А ми це робимо? Ну, я цього не бачу. І це означає, що цього немає, бо я цього не знаю. Я доволі добре знаю, чим займається українська делегація в Брюсселі. І що відбувається у нас з пактом Качка-Кос.
І як там все просувається? Що Молдова нас вже обходить на повороті і буде скоро нам махати ручкою, де ми там позаду пльонтаємося в крові і перевитівся. Тому є багато питань, але насправді ми просто таке враження, що зумисно робимо, щоб стало гірше. І от цього я не розумію. Бо мудрий політик, він виходить з тези, як треба зробити, щоб було краще в моїй країні. Він може деколи сам стерпіти, так? Але коли наші друзі мене питають, а чого це Зеленський стрибає на Байдена? Я не можу пояснити. Чого він стрибає на Трампа? Тоді, коли треба, і тоді, коли не треба. Я цього теж не можу пояснити. Чого він там вичитує, то Британію називає там старушкою Британії, та там каже, що подякує там цьому міністру Бену Волосу, який зробив дуже багато що України для України, чи не подякуємо. Ну тобто є багато речей, які вибиваються з загальної канви. Президент Верховний Головнокомандувач, який бореться за свою країну і докладає всіх зусиль, щоб ця країна перемогла. Бо оці речі вони грають проти держави. Так, в чомусь Зеленський правий. В них серйозна внутрішньополітична історія зараз відбувається. І причому ПІС і Навроцький, які є частиною правого руху, борються не тільки проти Туска, але всередині свого середовища, хто більше має право називатися справжнім націоналістом і радикалом чи правим. Але чи можна це все пояснити виключно цим аспектом? Ні, не можна. Ми просто безнадійно профукуємо свої можливості, не використовуючи всі інструменти, які є в нашому розпорядженні. А не використовуємо, бо перше, нема кому це робити. Коли оточення Зеленського складається з міндічів і просто з безвольних людей, ну це не до дипломатії, так там, а дипломатами на нас хто там ці фахівці по мін'єту там ще по чомусь там їздять. Так от коли ми бачимо ситуацію з бізнесом, от мені дуже цікаво буде спостерігати зараз цю конференцію. Скільки яких нових проєктів ми привеземо на цю конференцію? От що ми запропонуємо як держава? Бізнес сам по собі розбереться. Бізнес хвилює тільки умови, в яких можна працювати в Україні. Де мене дано спілкування з арабським світом. Вони готові їхати в Україну, і те саме розумієш чудово, що в них є гроші. Але їх стримує не стільки війна, як невизначеність, що буде з цією державою далі. А оцю визначеність формулювати країна Зеленського, там умовного Резнікова і Сідєльцева, не може ніяк. Знаєш, я тобі підкину трохи багаття. Я десь тижня-півтора тому зустрічався з цікавими доволі людьми, і там були представники Ізраїлю. Я кажу: ну що, готуєтесь вже вкладати гроші в Україну після війни? І вони, до речі, кажуть, ми нещодавно обговорювали це в Дубаї для розуміння. Я кажу, ще раз, де ви обговорювали? В Дубаї про партнерські проєкти. Все залежить від того, чи будуть нові правила гри в Україні, чи залишаться такими, як є. Я говорю, а якщо залишаться, є багато інших ринків, куди ми можемо вкласти гроші з гарантією, що там закон і верховенство права працюють, а не імітують. І от це було образливо, відверто. Я сказав, що почекайте, у нас все зміниться. Зміниться, поговоримо. Все, дуже спокійно, нормально, без ворожечок, але це важливо. Скажи мені, будь ласка, але ж ми спостерігаємо, що конфлікти не тільки між Україною і Польщею відбуваються. Москва встала дибки на Вашингтон і звинуватила США у невиконанні домовленості, досягнутої між Трампом та Путіним на саміті в Анкоріджі. Про це повідомляє Reuters. А найсумніша коняка російського МЗС Лавров заявив, що Америка взагалі порушила взяти на себе зобов'язання, і тоді Росія не зупинятиметься на лінії фронту, якщо це умова для початку переговорів щодо України. Скажи мені, будь ласка, а що відбувається? Це Кремль впевнений, що впорується зі всіма проблемами, чи це блеф? Ти знаєш, я думаю, що це переляк, тому що риторика Трампа на G7 дійсно змінилася. Якою вона буде тривалою, ця зміна, ніхто не знає, та це ж Трамп. Але багато джерел дійсно вказують на те, що США задоволені активністю України і успіхами України на фронті, ударами по глибокому тилу Російської Федерації. І це явно вибиває Путіна з його стежки, бо вона і так така доволі звивиста. Так багато що з того, що він запланував, надавав щоки, воно розбилося об стіну реальності. І тут ще така несподіванка від Сполучених Штатів. В першу чергу він сподівався, що Вашингтон надовго загрузне в Ірані. Виявилося ненадовго.
Більше того, я вважаю, що тут немає, тут, скажімо, менша заслуга навіть самого Вашингтону, а скільки дуже ефективно попрацював арабський світ. Вони точно захотіли мати ситуацію, коли війна буде точитися на їхніх територіях, і їхні активи підуть в нуль, і потім їх викуплять за копійки. І зіграла на випередження, максимально докладаючи зараз зусиль, щоб загасити цей конфлікт. І відповідно зараз Сполучених Штатів перед вибором залишається два козирі, якщо говорити мовою карт. Це або Україна, або Куба. Вірогідність обох, 50/50. Як зустріти там динозавра в Нью-Йорку. І через це Путін дуже нервує, бо він просто переживає з однієї простої причини. Економіка дійсно в Росії складається. Причому складається в прямому сенсі цього слова, зменшується на очах і падає. Впевненості скажімо так, повної підтримки Китаю в нього немає. По Штатах взагалі повний дисбаланс. Оце все, що вони там малювали в дусі Анкориджа, і багатьох інших речей, воно ясно, що не здійсненне. Ніхто зараз не буде на це йти, тому що Путін продемонстрував нуль з того, що він гордо надавав щоки, казав, що ми захопимо весь Донбас, там чи йдемо до Дніпра, і взагалі будемо все контролювати. Всі бачать, що цар слабкий. Це вже бачать на зовнішній арені, це починають підозрювати на внутрішній арені, і це фактично прямий шлях до кінця Путіна. Бо Росія найбільше ненавидить своїх слабких царів. От їх вона вбиває сама, без чиїсь допомоги. Навіть нема чого додати, і дай Боже, щоб твої прогнози якомога скоріше сталися, тому що це потрібно всім нам. Але Трамп, наприклад, при виході війни з Іраном реалізував стратегію фіксації збитків у бізнесі. Тобі це знайомо, тому що ти маєш економічну освіту. Трамп володіє бізнес-логікою, він комерсант, це теж зрозуміло. Не стільки політик, скільки бізнес-політик. Такий так званий стоп-лес, який часу допомагає підприємцю врятувати капітал, час і власні нерви, якщо вони ще залишилися, якщо проєкт регулярно генерує збитки та вичерпав потенціал для розвитку або зростання. Бо він розуміє, він не може перемогти Іран. Але розуміє, що нові втрати, нові загибелі, це йому в мінус. Тому мінімізація зараз, фіксація, вихід, навіть з репутаційними втратами. Путін ігнорує бізнес-логіку, але що може примусити його вийти з війни? В якому стані взагалі економіка Росії сьогодні? Тому що я знаю, що ти один з небагатьох в Україні політиків, який системно вивчає економічні показники і те, що там відбувається, а не лише удари по НПЗ. І чи, до речі, наближає кінець війни паливна криза на Росії? Чи це тільки для цивільного населення, а держава і військо це не відчуває? Дивися, є таке розуміння і в війську, і в державному управлінні – це мораль і психологічний настрій. От, власне, з мораллю в російського населення стає ситуація все гірше і гірше. І вони від формули, що там этот Київ там за 2-3 дня, дійшли до того, що це серйозний суперник, а тепер починається все більше і більше розмов про те, що, по-моєму, розвалиться не Україна, а розвалиться Росія. Це дуже важливий індикатор трансформації цих розмов на кухні, винесення їх в публічний простір. І цьому треба всіляко допомагати і максимально створювати саме таку інформаційну картинку для внутрішнього російського споживання. По економіці, тобто такої дірки в російському бюджеті не було вже дуже давно. Вони реально не можуть звести баланс. І це стає все більш очевидно для усіх гравців. І вже й для простого люду, для населення. Вдалі наші удари не тільки вивели нафтопроробку, як зараз заявляється, на 25%, але вони фактично багато в чому спричинили удар по російському експорту. Тобто Росія при всіх планах заробити максимальну маржинальність на високих цінах нафтопродуктів цього зробити не змогла. На сирій нафті вони втримали обсяги, але видобуток сирої нафти теж зараз в Росії падає через ці всі санкції. І ключове те, що відбувається, все-таки, якби не було, наші постійні удари по російським талам, вони даються знаки. Повернутися до практики Другої світової війни, коли вони мобілізовували населення на захоплених територіях, відправляли їх в бій там з половиною цеглини чи з гвинтівкою Мосіна 1 на 3 і з кількома патронами, вже не вдасться. Цього ресурсу, по-перше, на захоплених територіях вже немає, бо 12 років війни далися в знаки.
А по-друге, цими методами ти нічого не виграєш. І тут, власне, технологічна відсталість Росії може мати своє значення. Бо те, що у нас відбулися останні удари по тому ж заводу напівпровідників, багатьох інших, ну це дуже хороша історія, бо відбудувати їх неможливо, особливо в короткий період часу. До речі, НПЗ в Капотні закритий як мінімум до 27-го року. Це вже офіційно. Відновити вони його не можуть. А Капотня – це 40% взагалі всього палива Московської області і 70% бензину і дизеля в Москві. І це для розуміння. Тож, ну, цю кризу... До речі, я знаю, що зараз вони з Греції тягнуть паливо, але там такий крюк, що дуже смішно виглядає. Що, по-перше, це паливо буде дуже дорогим, а по-друге, для того, щоб його довести, ну, це буде коштувати, він золотий буде. Золотий, це справді. Ну, але ж це і не наша проблема. Да, ти розумієш, тут питання не в тому, золотий він чи не золотий, питання в тому, чи є, чи немає. Бо до речі, так, вони почали продавати, вибач, будь ласка, вже 140 рублів за 95-й. Якщо пояснити, що нещодавно 67-68 він коштував, а зараз 140 в 2 рази, і там росіяни трохи прифігіли, ну тому що, давай відверто, країна-бензоколонка з'ясувала, що в неї нема бензину. Це взагалі дуже смішно. Абсолютно російська історія, да. Да. Але ж ситуація в тому, що десь він є по захмарній ціні, а десь він є відсутній взагалі, і росіяни не знають, як на це реагувати. І найцікавіше, що бізнес почав це відчувати, ціни почали зростати, товари деякі зникли в магазинах. Це дуже добре. Для нас це добре. Мене цікавить, чи буде це на це реакція з боку влади? Чи вимушена буде влада на це реагувати, чи вона проігнорує навпаки і скаже, все нормально. Сьогодні Силуанов сказав взагалі, після форуму він вийшов, це міністр палива, і каже, нема ніякого підняття ціни. Ціна як є. Я зразу пригадав, пам'ятаєш цей фільм? Ти їх Ховраха бачиш? Ні, а він є. Так і тут. Паливо не піднялося в ціні, на думку Силуанова. Скажи мені, будь ласка, та все ж таки, як ти думаєш, будуть реагувати чи будуть замовчувати по максимуму? Ну, дивися, вони максимально замовчують ситуацію в Криму. Та коли люди виють, коли черги з машин на виїзд в літній період, сезон, та в рази більше, а на в'їзд в Крим фактично нікого зараз немає. Це ж теж такий показник, але дуже суттєвий, бо фактично по-іншому ти зараз в Крим не доїдеш. Вкрадену територію України з півночі до Криму не перескочив вже так легко, як це було раніше. Вони можуть ігнорувати підвищення цін для населення. Загалом пояснюючи якимись там світовими заговорами, там вплітаючи, там починаючи від євреїв, закінчуючи українцями, бандерівців і всіх іншого. Але безумовно, коли атаки йдуть по Москві, ти не можеш промовчати. Ну, бо це видно всім. Стовп дима, який тягнеться до неба, видно було фактично більше половині москвичів. Вони відчувають проблеми з пальним, які теж не є на кожній заправці, і ціна якого зросла, навіть якщо він є. Тобто це базовий такий електорат, та Кремль він завжди дбав в першу чергу про себе, потім трохи про Москву, яка була під боком, могла спалити Кремль, а потім вже про підневолені народи всієї Росії, там вже в останню чергу. І, в принципі, Кремль, він, знаєш, гарно жартують, що він однаково ненавидить що росіян, що українців, що будь-яку іншу націю, бо це окреме інородне тіло, яке перетворило там просто на рабів велику частину населення, як монголи погнали їх в походи, які, радісно схиливши голову, пішли в цей похід. Тому для Росії приховати в великих масштабах неможливо. Це пробував Радянський Союз. Згадай, скільки тоді було анекдотів і як висміювали цих всіх генсеків, коли розповідали вони, що надої там збільшуються в рази і колгоспи дають там рекордні врожаї. Ніякої Чорнобильської аварії не існує. Чорнобильської аварії не існувало. Так. Хоча оці всі, знаєш, речі, насправді, вони лягали в фундамент недовіри максимальної і розвалу подальшому цієї держави, яке відбулося. Тому було би дуже добре, звичайно, щоб так саме сталося. Помітьте, до речі, що Силуанов зараз в Чечні. Чомусь раптом. Так, з особливим візитом, і там його лічно Рамзанчик зустрічає біля трапу. Тобто там теж є багато дуже відцентрових процесів. Чечню треба годувати, а гроші закінчились.
Вони трохи подавали активів, збунтувалася кремлівська челядь, що чого ви чеченцям віддаєте там чи кадирівцям? Це ж наше угіддя, наше князівство. Тому я думаю, що стабілізувати ситуацію в цьому варіанті вони не зможуть, тому що вже Росія надто сильно технологічно відстала. Ці всі контрабанди, комплектуючих верстатів, всього іншого не дає такої якості масового виробництва, який потрібен для нормальної держави. Так, можна бути Радянським Союзом, який буде кліпати там друго-третьорозрядні танки в величезних кількостях і не прийматися, що думає населення, але це так само колись вривається. І Путін, я думаю, так само це чудово розуміє, бо він пережив особисто на власній шкірі розпад Радянського Союзу. Скажи мені, будь ласка, таке дуже коротке запитання. А історія з Набіулліною, яка то зникла, то з'явилася, вона якось має відношення до загальної економіки Росії? Чи це просто один з факторів, на які можна не звертати увагу? Вона гвинтик в цій системі? Вона не гвинтик, це Столипін Путіна. От це людина, на якій тримається не тільки російський фінансовий сектор, а вся російська економіка. І насправді, от на атентат заслуговує в першу чергу вона, а не Путін. Вона найбільша загроза для України, аніж Путін. Бо без неї російська економіка складеться дуже швидко. КГБісти, чекісти і оця вся корупційна шваль, вона не зможе втримати цю державу в своїх руках, що вона далі продовжувала війну з Україною. А от Набіулліній, попри все це, вдається. І наскільки мені відомо, вона одна з небагатьох тих людей, яка все ще може сказати Путіну не те, що там тверде ні, але що цього не треба робити. І він все ще може до неї прислухатися і сказати, що ну окей, давайте попробуємо знайти якийсь компромісний варіант. Я виходжу з того, що ваша інформація достовірна. Тому вона дуже сильна постать. І от, власне, тут нам не пощастило, що він знайшов таку фігуру і багато в чому покладається на неї. Нам ще не пощастило, що у нас така фігура – це Гетманцев, і тому все так погано. Вони пощастило… По-перше, Гетманцев, я думаю, що вплив Міндіча і Гетманцева вони не порівнювані. Гетманцев просто там трошки в звуку курив, коли Міндіч приймав себе на квартирі всіх, включаючи з президентом. Ну, але то така… Погоджуюсь, всі разом. Друзі, я дякую вам, що ви активні. Я дякую тим, хто поставив вже вподобайку, не забув це зробити. Якщо ви це ще не зробили, зробіть це зараз. Підтримайте канал, це важливо. Ну і напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, а також звідки ви дивитесь. Зараз вже нас дивиться Львів, Лондон, Київ, Троєщина, Кремінчук, Троя. Не Троєщина, а Сміла, Харків, зараз з нами Київ, знову Краків, Каліфорнія, ЛА. Непогано. Далі Київ, знову Троя, зараз з нами так, Одеса, велика кількість коментарів, Вінниця, Черкаси, ні, Березові міністри не треба. Так, далі. Все читається, все правильно, все читається, просто час потрібен для цього. Далі, так, це не туди. Про Залужного взагалі жодна людина не вірить, що він може об'єднатися. Тож, або мене читають адекватні, або дебіли розганяють з розрахунком на дебілів. Ну, я таке можу сказати. Це історія, так, буває. Полтава, Німеччина, Гамбург, Хорватія, Вінниця, Рига, знову Сміла, Харків, Київ, Кривий Ріг. Друзі, я дякую вам, що ви активні, що ви не пасивні, що ви підтримуєте канал. Знову Німеччина. Тому крокуємо далі. Скажи мені, будь ласка, сьогодні російські ЗМІ вибухнули новиною, що Путін готує велику мобілізацію у жовтні після виборів. До виборів нічого робити не будуть, щоб так не перелякати населення. Вибори Держдуру 20 або 21 вересня. Але велика мобілізація потребує великих грошей. Ми знаємо, що зараз вже є недофінансування величезної кількості російських підрозділів. То чи вистачить ресурсів у Кремля, чи це лише ІПСО, щоб лякати Україну і казати, або здавайтеся, або будемо проводити велику мобілізацію, і взагалі будуть інші умови? Ну, дивись, я не знаю, що було недавно, здається, в Пемзі показували, те, що там починають раптом різко мобілізовувати, хапати на вулиці, правоохоронці пакувати. Я не знаю, чи це було насправді бусифікація, чи це була геніальна мусифікація.
Підтверджують, більше того, Окей, добре. навіть Дождь зробив інтерв'ю з тою людиною, яка там захищала все інше. І там взагалі, ну, там дуже цікаво все. Я не можу розуміти, що вони тестували на регіоні. Тестували. Я думаю, що не тестували. Абсолютно вірно. Якщо це було дійсно ця вся історія, вони просто зробили тест, самі перелякалися, бачили реакцію і зрозуміли, що вони цього робити ніколи не будуть. Більше того, я ж пам'ятаю свою каденцію міністром, коли там були окремі такі там ідеологи, ну які були далекі від практики, але з купою, як на їхню думку, корисних ідей прибігали і казали, що дивіться, в нас високе безробіття. Давайте ми, як в 30-х роках Німеччина, виганяємо всіх на будівництво доріг. Я кажу, шановне товариство, я не буду порівнювати там жодних інших подій тих часів з Україною. Кажу, але для будівництва доріг вже не потрібна людина з лопатою. Тобто ті часи пройшли. Це високотехнологічна вже історія. Так само і з війною. Ті часи, коли треба було просто автомат-лопата, вони пройшли. При тому всьому, що може дійсно, що деякі генерали, які себе уявляють генералами, дають наказ іти в штурми, не дбаючи про особовий склад. Що у них, що у нас. Але ефективність навіть 2-3 мільйонів змобілізованих людей, вона буде доволі невисока. І це росіяни розуміють. Мати ще 2-3 мільйони трупів до тих, що вже є, ну це високий ризик. Путіна вже питають. Він уникає будь-яких аналогій щодо тривалості цієї війни, порівнянні з Другою світовою там, чи з Першою світовою. Прогресом радянських військ і прогресом цієї Красної армії недолугої. Тому я, чесно кажучи, ще був схильний вважати на початку цього року, що ризик мобілізації повноцінної в Росії є високий. Але тепер вважаю, що це може бути останнім наказом Путіна. Вірніше, в нього може бути 2 такі останні накази, які ніхто не виконає. Це велика мобілізація або запуск ядерної зброї. Ці накази виконані не будуть. Ну, подивимось, я скажу так, про ядерну зброю я розумію, тому що, по-перше, китайці не допустять, а по-друге, всі розуміють, що буде далі. Вже, до речі, колись в Радянському Союзі Хрущов давав наказ почати ядерну атаку, але вона не сталася так само ж, до речі. А тоді рівень виконання був значно вищий. А з питання мобілізації, ти знаєш, вони ж дійсно тестують, дивляться і далі намагаються приймати рішення згідно того, що їм максимально вигідно. Тому подивимось, що буде. Але, ти знаєш, є цікаві моменти. От я хочу поставити тобі запитання як міністру, колишньому міністру інфраструктури. Скажи мені, будь ласка, ні, спочатку трохи розкажу. На початку березня цього року компанію російського олігарху Дерипаски викрили у незаконній легалізації, зараз ти просто прифігієш, в 1,15 мільярда гривень у схемах на будівництві доріг в Україні. Я не переплутав. Російський олігарх Дерипаска викрили на легалізації. Зробив це БЕП. БЕП з новим очільником Олександром Целінським. Цікаво, що до зміни керівництва цю схему чомусь не помічали. Взагалі ніхто. А схема працювала з 22-го року. Це так, для розуміння. А далі були процесуальні дії, і сьогодні очільник БЕП Савінський відзвітував про те, що схему зламано, та вже доведено, що 244 мільйона гривень ПДВ, чверть мільярда гривень бюджет недоотримав. Мова про 5 українських компаній, що виробляють бітум, асфальтобетонні суміші та інші матеріали для доріжного будівництва. Велике крадівництво, попри повномасштабну війну, існує. І, до речі, що вони багато років малювали податковий кредит через фіктивні операції. Так от, вішенка на цьому торті, що ці підприємства пов'язані з підсанкційним росіянином Дерипаскою. Він під санкціями. Схему зламали, окей. Але чи можливо було протягнути таку схему без участі представників влади? Чи міг цього не бачити всі ці роки Кабмін, як би його не заміняли? І як могли працювати в Україні під час повномасштабної війни структури російського олігарху, а наші спецслужби цього не бачили? Чи наказ був, щоб вони не бачили? Можеш пояснити? Ну, дивися, я думаю, що просто він був в білому списку, який не можна було рухати. Я собі не уявляю ситуацію, що міністр, який відповідає за галузь, не розуміє, хто в нього є ключовими гравцями в цій галузі, хто є реальними бенефіціарами.
Міністр не завжди може там впливати на ситуацію, та. Але що він цього не знав і не намагався вплинути, я такого не вірю. По правоохоронних органах, ну ти ж знаєш, що на превеликий жаль, ця система має бути в нас дуже серйозно реформована. Вона довела свою в більшості абсолютно неефективність і неспроможність. Тому там порядних людей трохи є, але геть небагато. Всі решта займаються просто бізнесом. Ти знаєш, який для них це ласий шматок? Російський токсичний олігарх, який займається ну точно не чистим бізнесом. Та бо якщо подивитися ці цифри, вони справді вражають. Навіть, я думаю, фігурантів великого будівництва. І уявити, що він абсолютно спокійно собі всі ці роки російського вторгнення живе, отримує ренту там чи дивіденди, які виводить потім з України. То треба теж, до речі, подивитися. Я не вірю, що він ці гроші в Україні лишав. Куди вони як дівалися? І цього ніхто не помічає з правоохоронних органів. Ну це смішно. Чи міг би президент не знати, як в випадку з Міндічем, там в випадку з Єрмаком, чи в випадку там з Бакановим, та ну я допускаю, бо ми ж знаємо, що це людина світу, яка займається виключно глобальними питаннями, які торкаються одночасно всі континенти, а не якісь там великого будівництва в окремій області, але теж в це вірю дуже слабо. А податкова могла не бачити? Ти бачиш, податкова, вона в нас теж якась така, вона деколи бачить, але переважно не бачить. От в випадку, як було з зернотрейдерами, коли треба було побачити схематоз на скільки там 190 мільярдів гривень, та вони побачили. А тут по великому будівництву вони не бачили ні в 2020 році, ні в 2021 році. І досі не бачать. Ну, такий парадокс. Ти знаєш, цей парадокс дуже дивний. А ще більш дивно, що вчора вийшло розслідування від NGL Media, яке говорить про те, що в Україні суди масово закривають справи по корупції. Закривають просто. По двох головних причинах. Не вистачає доказів, але це друга причина. А перша, найцікавіше, сплили терміни притягнення до відповідальності. Навіть можна перерахувати там декілька, більше десятка слуг народу, які уникнули відповідальності через те, що затягували справу. Мені, наприклад, зараз розповіли про те, що до ВАКСу не приходить Кузьміних. Пам'ятаєш такий народний депутат України, якого перед початком повномасштабного вторгнення в Житомирі затримали за те, що він за 20 тисяч доларів, його на двадцятки, лобіював інтереси одної приватної компанії. Так от він хабар брав, це відверто. А з'ясувалося, що він не може прийти до ВАКСу. Знаєш чому? Він поїхав до Іспанії. Офіційна інформація, звісно, працювати в інтересах держави. З документами. Невідомо на яких пляжах Марбельї чи Барселони, я не знаю. Я думаю, що вони там з Юзиком бачаться, напевно, там обговорюють майбутнє України і Rebuild Ukraine просто готують форум. Але дивись, другий ще цікавіше. На суди не приходить Юрченка. Пам'ятаєш такий, який шмат пирога. Я хочу свій шмат пирога, який ще був затриманий правоохоронцями, проведене тестування, було виявлено, що він в стані наркотичного сп'яніння скоїв ДТП, який з пістолетом в перші дні повномасштабного вторгнення напав на блокпост, і Сашко Положинський його затримав, там величезна кількість всього, що було. Я тобі хочу сказати, не Положинський, господі, все вилетіло з голови. Хочу сказати, головне в тому, що вони всі уникають відповідальності. І тут відбувається сьогодні подія. Я був здивований. Президент України Володимир Зеленський підписує закон щодо декларації доброчесності суддів та родинних зв'язків суддів. При підписанні документу, розкритикованого експертами, йдеться, до речі, там страшно, йдеться про це на сайті парламенту. Навіть експертна група, яка проводила експертизу, каже, це не можна було підписувати, це треба було вітувати. Там, наприклад, в документі з'явилася норма, згідно якої факт порушення суддею вважається непідтвердженим, якщо перевірка декларації не завершиться протягом 6 місяців. Або, наприклад, якщо суддя літав до Росії до початку повномасштабного вторгнення, але подає свої декларації в 26-му році, а раніше не подавав, все уникає відповідальності. Або, наприклад, якщо він отримав якось дивним чином маєток з вартістю в $5 мільйонів і
півроку затягує справу, якийсь чином вдасться затягнути перевірку, то суддя уникає взагалі наслідків за всі порушення. За всі. Скажи, будь ласка, що відбувається? Зеленський рятує своїх суддів чи остаточно нищить доброчесність українського судочинства в своїх якихось інтересів? Тому що помилкою це назвати не можна. Всі експерти виклали свою позицію. То що ми спостерігаємо? Ну, дивися, я думаю, що після вбивства Портнова Зеленський точно не може отримати такий вплив на суди України з будь-ким іншим, хто би йому ще не обіцяв. Можливо, це дійсно спроба їх задобрити. Ну, от, бачите, я вам йду на зустріч, коли будете судити мене, будь ласка, не забудьте про це. Чи ця модель спрацює? Я думаю, ні. Це якісь або наївні ілюзії, або нерозуміння, як працює людська психологія. Чи це черговий наш гвіздок в нашу домовину до Європейського Союзу? Так. Бо європейці, як гарно кажуть, вшочені від багато наших історій з ДБР, які досі не реформовані, з багатьма іншими суддівськими штуками, зокрема і цими. І щодо верховенства права, у нас там теж маса є питань, які, до речі, є першочерговими в першому класі. Тут ми займаємося такою от отсібятіною. Проголошуємо це великою реформою, якою воно близько того не є. Ну, не знаю, я скажу, що мені таке дуже дивне враження є, що от дуже часто Володимир Олександрович, замість того, щоб користатися моментом і створювати якусь позитивну історію для України, навпаки, таке враження, як зумисно робить негатив. Це цей випадок. Ох, ну тоді останнє запитання на сьогодні. Скажи, будь ласка, от зараз з'явилася інформація, що в Чернігівській області, на превеликий жаль, оголосили обов'язкову евакуацію з 12 прикордонних населених пунктів. І також продовжено обов'язкову евакуацію ще з 7 прикордонних сіл, де було оголошено взимку. Притому це оголошено негайно. У цих населених пунктах досі проживає близько 1000 людей, зокрема 120 дітей. Зазначається, що місця стали тимчасово небезпечні. Скажи мені, будь ласка, а у нас про це будуть казати на єдиному телемарафоні? Чи там тільки про хороші новини і про удари по Копотні в Москві? Бо якщо таке відбувається, то це загроза вже просування ворога на цьому напрямку. Ну, ти бачиш, наше, окрім Копотні, нас ще дуже люблять говорити питання наступу з боку Білорусі, або що ми вжахнемо по білоруських окремих об'єктах. Так? А от дійсно про такі речі як... Будь ласка, вибачте, переб'ю. До речі, Зеленський заявив, що Білорусь вимкнула ретранслятори. Це дуже смішно. Знаєш, сам оголосив, сам вирішив, що вимкнули, питання знайшов. Лукашенко сказав, ну, вимкнули, так вимкнули, значить, хорошо. І далі вимкнув, якщо він взагалі його вмикав. От, у нас дійсно є дуже важка ситуація на фронті. Я там постійно зі своїми хлопцями-побратимами спілкуюся, і ну вона різко відрізняється від цих переможних звітів, які ми тішимося, що ми там знову задали удару по ворогу десь по тилах, бо лінію фронту тримати дуже важко. І це коштує багатьох життів, про що ми насправді от в своїй масі не завжди пам'ятаємо. І це проблема нас як нації, бо ми не зовсім усвідомлюю, якою ціною вдається перемога, навіть якщо перемога – це проти держави. Що я тобі можу сказати? Ну що ж, подивимося, що буде далі. Тобі дякую за те, що ти був сьогодні у нас в ефірі, відповідав на запитання. Я хочу подякувати тобі за те, що ти знайшов час і можливості. І сподіваюсь побачити тебе знову в ефірі. Тримаємося, все буде Україна. Па-па. Дякую дуже. Друзі, а вам я хочу подякувати, що ви сьогодні були з нами, слідкували за цим ефіром. Сподіваюсь, ви отримали відповіді на ті запитання, які я озвучував, і розібралися в багатьох питаннях. Ну і дякую вам за те, що були активні. За вашу активність окрема подяка, тому що без вашої активності канал не зміг би існувати взагалі. А ще дякую за те, що допомагаєте ЗСУ. Донатите на ЗСУ, приєднуйтесь до ЗСУ і підтримуйте ЗСУ. Бо ЗСУ – це запорука того, що Україна є майбутнє. Є ЗСУ, є майбутнє. Тож гуртуємося всі навколо майбутнього України, а значить навколо потреб ЗСУ. Дякую вам. Па-па.